Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. Цієї ночі у Тернополі 73 рази викликали швидку допомогу, за добу 228 разів. Надзвичайних випадків не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 21 особу. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 436 разів. Відзнаками Міністерства оборони України нагородили трьох тернопільських лікарів, які у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова надавали медичну допомогу у зоні проведення бойових дій, а також прифронтових лікарнях. Нагородження відбулось в актовій залі Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Нагороджують лікаря-анестезіолога Тернопільської лікарні швидкої допомоги Сергія Заячківського. Перший раз на схід України я попав в якості військового медика, коли був мобілізований у 2015 році у лави Збройних сил України. Проходив службу в 66-му військовому мобільному госпіталі в Красноармійську у якості лікаря-анестезіолога. Закінчив службу, повернувся назад працювати в лікарню. І після того, в 2017 році, коли зайшла мова про добровольчий мобільний шпиталь, ми з Едуардом Валерійовичем Ромазюком записалися в його члени і добровольцями, і поїхали на ротацію, на місячну ротацію в Донецьку область, де ми проходили, вірніше, надавали допомогу військовослужбовцям, як пораненим, так і звичайно хворим, і також місцевому населенню. На цих кадрах ви бачите, як відзнаку вручають хірургу Тернопільської лікарні швидкої допомоги Едуарду Ремезюку. Він також отримав відзнаку за свого сина, стоматолога Артура Ремезюка, який зараз перебуває на сході України. Під час третьої хвилі мобілізації 13 місяців служив мобілізованим в 66-му мобільному госпіталі лікарем-хірургом. Це 13 місяців і 2 місяці в зоні АТО у складі першого добровольчого медичного шпиталю. 15 місяців. Син Ремезюк Артур Едуардович – лікар-стоматолог, закінчив інтернатуру стоматології і зараз уже третій раз знаходиться в ротації в зоні АТО у складі першого добровольчого медичного шпиталю в одній із в одному з батальйонів, в одній із бригад наших Збройних сил України на лінії фронту зараз знаходиться, надає медичну допомогу. Відзнаки медикам вручив співзасновник першого добровольчого шпиталю імені Миколи Пирогова Геннадій Друзенко. Військових медиків, які на сьогодні краще оплачувані, якби більш забезпечені, не вистачає в зоні проведення операції об'єднаних сил більше тисячі медиків. Причому це за інформацією безпосередньо головнокомандувача Збройних сил генерала армії Муженка. В цій ситуації ПДМШ є великою допомогою, оскільки не просто заповнює частково ці вакансії, але привозить туди найбільш мотивованих лікарів. Сьогодні ми нагороджували двох з них і третього заочно. Список у нас близько 50 осіб, тобто і певні ми нагородили на фронті, коли я приїжджав, вручили, точніше, нагороди. А так є нагоди, от з такими презентаціями, нагородженнями, їздимо по містах України, буквально наприкінці минулого тижня були в Луцьку, були в Рівному, сьогодні дійшла черга до Тернополя, далі буде Львів, Франківськ, Ужгород і інші міста. Анастасія Чичко, Юрій Багрій, новини. Зазначу, перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова – це неурядовий проект із залучення цивільних медиків до надання медичної допомоги в зоні проведення операції об'єднаних сил. Працює на підставі меморандуму між Міністерством охорони здоров'я, Міністерством оборони України і Генеральним штабом Збройних сил від 5 лютого 2016 року. Про це нам повідомив співзасновник шпиталю Геннадій Друзенко. За його словами, за період існування шпиталю лікарі надали допомогу більше як 40 тисячам пацієнтів у Донецькій та Луганській областях. Музика.
Речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа повідомила нам про 5 пожеж, які трапились цієї доби у селі Сапанів Кременецького району, горіли поклади торфу. У Козачках, що на Лановеччині, та у Вишнівці з Бараського району зайнялись господарські будівлі. Пожежа сухої трави сталася поблизу села Оприлівці на Збаращині. А у Снігурівці Лановецького району пожежники гасили солому. Усі пожежі рятувальники погасили. А у лісосмузі біля села Вірля Шумського району виявили 130 артснарядів Другої світової війни. Зазначу, 17 вересня у цьому ж місті під час пошуку місцевим жителям металобрухту знайшли 65 снарядів, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту Ярослав Скалецький. Сьогодні там працюватимуть піротехніки. Сьогодні четвертий фестивальний день тернопільських театральних вечорів. Театрали побачать виставу «Жінки – це ще ті бестії». Її на фестивалі у Тернополі репрезентує Волинський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. На сцені виступатимуть випускники Волинського училища культури зі своєю дипломною роботою «Жінки – це ще ті бестії». Ця комедія з аншлагом пройшла на Волині. У Тернополі на неї уже розкупили квитки, розповіла Ірина Папуша, керівник з літературно-драматургічної частини Тернопільського театру імені Тараса Шевченка. Сьогодні четвертий день фестивалю, і ми очікуємо на Волинський академічний драматичний театр з комедією «Камулеті» «Жінки – це ще ті бестії». Сюжет доволі простий і дуже комедійний. Ловелас Бернар складає свій графік на приліт і відліт своїх наречених стюардес. Яким буде фінал, побачимо, чи жінки – це ще в тій бестії, чи таки отримають на горіхи чоловіки. Доволі цікаво, що виставу гратимуть молоді актори. Минулоріч вони ще були студентами, а зараз вони вже дипломовані професійні актори. Як вони донесуть жанр комедії, побачимо уже сьогодні увечері. Такими були новини. Файного ранку. На все добре. Побачимось.